Вони у затінку іменитих співвітчизників, але в будь-який час готові до бою. На тренувальний збір до Норвегії слідом за головною командою сьогодні вирушили і резервісти національної збірної з біатлону. На що розраховують амбітні дублери – далі в сюжеті. Натреновані роками, витривалість та терпіння знадобляться біатлоністам ще до початку стартів. До норвезького Шушена українці діставатимуться дві доби. Яна Бондар каже, дорога важка, але водночас це і можливість відпочинку, адже одні виснажливі збори позаду, інші – попереду. Мені подобається їздити автобусами більше, ніж літати, чому самоліти я не сильно люблю. Літати не боюсь, але не люблю сам аеропорт. В дорозі можна читати, спати, фільми дивитися. Ну, в принципі, дорога проходить, можна відпочити, бо вдома завжди не вистачає часу на сон. Минулий сезон Яна розпочинала в головній команді, але нестабільна стрільба не дозволила їй закріпитись в основі. При цьому Яна завжди серед найкращих у швидкості. Я знаю, в чому мій провал, прокол. Працюю над цим. Це, мабуть, більш психологічна проблема. Змагань ще не було. В тренуваннях, в принципі, для мене як така проблема, це не стоїть. Вже у Норвегії до команди приєднається Юлія Журавок, яка теж вкусила дорослого біатлону і також не змогла закріпитись у першій команді. Тренер команди «Б» Олександр Біланенко вірить, що дівчата, окрім участі у Кубку IBU, можливо, спробують свої сили в деяких гонках першого етапу Кубка світу в Естерсунді. В олімпійський сезон ротації не уникнути. Та же Журавок, Бондар, Белкіна Надежда, вони зараз працюють зі мною, але ми йдемо. Постоянно мы созваниваемся с Урошем Велипецом, с Юраем, с Анитрой, если ребят касается ребят, то есть мы постоянно в контакте, и то есть нету как такового, что был там, а теперь спустились сюда. Они все там. Шесть чоловічої команди захищатимуть Андрій Доценко, Максим Івко та Антон Мигда, які сьогодні також виїхали до Шушена. Чи зможуть вчорашні юніори делегувати когось до головної збірної, покажуть збори та перші старти, запевняють тренери. Основна ціль – це попасть в команду А, попасть на етапи, в коміррах. І на даний момент ми к цьому всі стремимося, всі працюємо. Ніхто нічого ще не загадує, всі дивляться по своїм силам, по своїм можливостям. Кубок IBU стартує 23 листопада спринтерськими гонками у Шушені. А за три дні великі перегони розпочнуться на етапах Кубка світу в Естерсунді. Більше новин про біатлон шукайте у нашому проєкті UA Біатлон у Фейсбуці.